Є знижки представляють коко-знижки травня на Реліф. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на нож Пафорте. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ось на цьому відео дівчата сперечаються з жінкою, яка, очевидно, претендує на їх місце у транспорті. Ну, бабушки, 77 років, совість, треба мати якусь. Можна просто нормально попросити нас. А, так мені нормально попросити? Ні, скажіть, давайте вийдіть звідси. Ситуація трапилась у Вінниці, як можна зрозуміти з підпису в TikTok. Трішки посперечались, і пані знайшла компроміс. Принаймні, на її думку. Що, дурні? Що? 67-річні подруги Любов Сергіївна та пані Марина їздять в транспорті щодня. Показуємо їм відео. Жах. Ну, це, знаєте, ми не знаємо, який стан у цієї людини. Але молодь, вона теж, ну, їй зробили зауваження, поступися місце. Вони вважають, що вони заплатили і мають право сидіти. Кажуть, молоді люди зобов'язані поступатися. Молодь повинна поважати старших. Поваги до старших зараз немає ні в чому. А от 22-річна Олександра каже, поступається місцем військовим, вагітним та дітям, старшим також. Батьки виховали так. Якщо я не поступлюся, у мене потім совість буде гристи. Однак, коли старші люди думають, що їм можна виявляти неповагу до молодших, для Олександри це стає конфліктом інтересів. Не варто наїжджати, бо коли якби наїжджають, хочеться навпаки, ну, стати в позу і ні. 22-річний Назарій зізнається чесно. Часом покидати місце, яке вже зайняв у метро, не хочеться. Ну просто коли втомлені, це старші люди. Типу їм важче стояти, ніж мені об'єктивно. А от ведучий Костянтин Грубач був шокований вчинком підлітків, які вирішили поступитися йому місцем. Костя повертався додому з покупками. З такими сумками, з кульками в метро. Тут два хлопчики, а такі підлітки, юнаки. Подивились на мене і отак вдвох піднялися, сідайте. І я був такий шокований, тому що, ну, в мене це перший досвід такий. Подякував, похвалив, а потім відмовився, тому що я не хочу бути, ну, людиною поважного віку. Костянтину нині 55. Про цю ситуацію він написав допис у своїх соцмережах. І дехто з користувачів здивувався, що саме в Україні це питання стоїть так гостро. Маю надію, що колись ця тема підійметься на широкий загал. Звідки ця культура і чому в Європі немає жодного продовження? Якщо говорити про Європу, то одна з дівчат, яких ми опитали, а саме Олександра, більше року прожила в Англії. Каже, там дійсно ніхто не поступається місцем. Та й місця, зазвичай, усім вистачає. Там не було проблеми, як забити громадський транспорт. Оксфордський професор сер Муір Грей навпаки радить людям похилого віку більше стояти і радить молодшим не поступатися їм місцем. Нам потрібно з віком ставати активнішими, тож подумайте двічі, перш ніж поступатися місцем в автобусі людині старшого віку. Постояти кілька зупинок – дуже хороша фізична вправа. А от експертка з етикету Катерина Демида каже, поступатися старшим в громадському транспорті закладено в загальноприйнятих правилах. Така традиція, як поступатися місцем, вона взагалі має відношення до світського етикету і саме до векторів поваги. Якщо ми говоримо про громадський транспорт, звісно, це ситуація світська, побутова, тому у світському етикеті в нас вектор поваги до дами літнього віку. Вона у нас на першому місці. В етикеті існує така собі ієрархія старшинства. Отже, перше місце – вік. На другому – жіноча стать. Але якщо перед вами чоловік значно старший, то вектор поваги переходить до нього.